Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Доброго. Простите, входящий. Добрый день. 15-й. П'ятниця, скоро вихідні. Сніг іде, настрій хороший. Там більше схоже на дощ. Та що щось таке пролітало, так. Да. Якось всі не очікували, і прийшла зима до нас. Ну, це зазвичай так, кожного року така проблема. Да. Зима приходить якраз біля Нового року, трошки декілька місяців. Всі дивуються, чому прийшла зима. Так. Да. Ні, ну минулорічний, пам'ятаєте, у нас був декабрі, коли в кінці грудня у нас була температура, як в квітні, плюс 16, така цікава. Ми можемо в цьому році таку саму температуру отримати, все може бути. Може. Сніг випав авансом. Вчора обговорював з дружиною, кажу, достатньо снігу один місяць на рік. За два тижні до Нового року і два тижні після Нового року. І достатньо. Далі можна літо. Ну, так. Да. Ну, минулорічна зима нас щось не порадувала зовсім. Ну, так. Да. Якось пройшло. На Новий рік хочеться, це ж тобі. Угу, да. Так, зараз потрохи всі під'єднуються. Приймаємо всіх. Всіх чекаємо. Багато студентів очікуємо сьогодні? Запрошувала студентів різних курсів і магістри, які, в принципі, ну, через яких я до вас і зверталась. Дуже дякую, що відгукнулись поділитись досвідом, тому що вони практично стикнулися з цією проблемою, коли я їм задала написати корпоративний договір, то від декого отримала статут. А в шапочці зверху було написано «корпоративний договір». Я кажу, ні-ні-ні, трошки не те, не піде. Ось, і вони кажуть, ми нічого не змогли знайти. Я кажу, ну да, бо інформація та конфіденційна в основному. І от, да, тому дякую, що... Ну, завдання магістрам написати корпоративний договір – це майже контрольний голову. Ну, на жаль, практики від нас, юридичні фірми від нас вимагають, щоб ми готували... від студентів так, щоб вони могли написати проспекти місії, щоб вони могли написати корпоративний договір, статут. Да, я як почитала влітку в Фейсбуці, в мене було іноді бажання, думаю, може мені звільнитись, бо я не можу там структурувати угоду за всіма юрисдикціями, в мене проблеми з цим є, а як же ж я буду вчити, якщо я сама не знаю права юрисдикції, за якими треба структурувати угоди. Ну, тобто, так, да, намагаємось. Ну, все ж таки, думаю, що вже магістри другого року навчання мають принаймні спробувати себе. Коли задавала статут раніше писати, але це було копіпаст чогось, що знайшли в інтернеті. Ну, так, да, статутів багато, особливо потовка. Ух, статутів. Ну,
і тому, щоб була якась творчість, то вже даєш фабули, просиш, напишіть проект позовної заяви по фабулі, чи от складіть якийсь там той же комплект документів про прийняття рішення про виплату дивідендів. От тут вже починається творчість якась. Так, зараз ще приймаємо колег, студентів. У нас сьогодні будуть ще колеги, наскільки я знаю. Чи не менше двох точно бачу? Ну, я да, бачу навіть більше вже колег, ніж студентів. І з кафедри є колеги наші, під'єднались, і практики. Ось студенти пішли. Так, зараз. Тоді трошечки почекаємо. Бачу, дві людини в залі очікування, бачу. Мене показує. Намагаюся всіх приймати оперативно. Ось вони, студенти. Почали під'єднуватись. Так. Вже 25 людей вже в нас. Да. Так, ну давайте, напевно, починати ось ще. Я буду потрохи відслідковувати кімнату очікувань приймати. Доброго дня, студенти, колеги. Ми сьогодні зустрілися на гостьовій лекції завдяки тому, що Шаді, дуже дякуємо вам, що ви погодились поділитися своїм досвідом на таку цікаву тему, як корпоративний договір. Ми продовжуємо з кафедрою цикл гостьових лекцій, тому що дійсно є багато цікавих практичних аспектів, які як найкраще можуть висвітлити ті люди, які сам кожного дня працюють. Тут є багато колег, які, звісно, знають Шаді особисто, як одного з найкращого, найвідоміших корпоративних юристів, які активно приймає участь і в судових справах, і корпоративних якихось ситуаціях, а також і в обговоренні проблемних тем в різних заходах. Тому дуже дякуємо вам, що знайшли час і для колег, і для студентів ще раз поділитися своїм досвідом. І запрошую вас, будь ласка, колеги, слухаємо, і після цього можете задавати питання, є чат або з голосу після завершення доповіді. Всіх запрошуємо, будь ласка. Добрий день, велике дякую за запрошення, це справді мене велика честь. Спробую бути цікавим, розповісти найцікавіші випадки з моєї практики і дати інформацію, перш за все, студентам, для того, щоб вони розуміли, чим взагалі відрізняється корпоративний договір від будь-якого іншого договору або іншого корпоративного документу товариства. Я підготував невелику презентацію, зараз я розшарю екран. Секунду, перепрошую. Так, так. Демонстрація екрана. Ось тут, напевно, десь так, і десь, напевно, так має працювати. Да? Нормально так. Відображається? Да, бачимо. На весь екран, да? Зображено. Да. Отже, про що хочу поговорити сьогодні? Перш за все, корпоративний договір – це доволі свіжий інструмент для українського законодавства. Він з'явився всього 2018 року. І лише починає активно запроваджуватися у корпоративній практиці українській. Я називаю взагалі корпоративний договір завжди як це договір про те, що буде якщо. Коли сторони намагаються чи спрогнозувати якийсь розвиток
відносин в межах управління бізнесом, управління товариством. Вони кажуть, а що буде, якщо, наприклад, нам не вистачить коштів товариства, товариство протягом року стане збитковим і необхідно буде поповнювати в обігові кошти товариства. Один з варіантів, вони можуть заздалегідь домовитись про те, що в такому випадку кожен з учасників зобов'язаний внести там не менше, ніж там, розмір своєї частки, додатково збільшуєш свій капітал там, на 1 мільйон гривень чи на необхідну суму фінансування. І от таких, що буде, якщо, насправді може бути дуже багато. Мене багато разів питали про те, а нема чого у вас шаблончику. Якщо ваші студенти шукали в інтернеті, напевно, щось такого достатньо цікавого чи правильно розумного знайти було доволі складно. І я насправді теж нікому не даю шаблончики не через те, що я такий жадібний, мені шкода, а через те, що там ну навіть серед моїх ми вже десь 10 договорів за 2 роки останні написали корпоративні за українською юрисдикцією. Найбільша тотожність між цими 10 договорами була десь в межах 40%. Все інше – це індивідуальне врегулювання, тому що комусь треба врегулювати питання перерозподілу часток, комусь треба врегулювати питання фінансування, комусь треба врегулювати питання можливого залучення нових учасників товариства. У кожного окремого випадку були окремі потреби, необхідні, які необхідно було врегулювати таким корпоративним договором. Тому якогось шаблончику, який би був там, умовно кажучи, там початковим, з якого можна починати, його просто ну в мене після навіть написання 10 корпоративних договорів, такого шаблончику універсального для будь-якого товариства його просто не існує. Тому оце що буде, якщо воно є ключовим, і перш за все необхідно розуміти, що саме хочуть учасники товариства врегулювати за нашим законом про ТОВ. До речі, сьогодні будемо більше всього говорити саме про закон про ТОВ. З моїх 10 договорів ми написали 9 по ТОВках і 1 по акціонерах. Ті, хто мене знає доволі давно, знають, що я все ж таки більш спеціалізуюся на акціонерних товариствах. Але саме, я б сказав, це корпоративна реформа в ТОВках 2018 року суттєво зсунула оцей розподіл моєї участі у діяльності ТОВ або акціонерка на користь ТОВок. І так вже сталося, що більшість якраз намагань врегулювати відносини між учасниками виникло серед моїх клієнтів у ТОВках, а не в акціонерках. І закон про ТОВ говорить, що договір корпоративний – це такий договір, за яким учасники товариства зобов'язуються реалізовувати свої права і повноваження, або утриматись від їх реалізації. Він є безвідплатним, вчиняється в письмовій формі. Тут виникає перші декілька питань щодо того, яким чином взагалі корпоративний договір. Напевно, деякий переляк з боку учасників і очікування від більшості людей, що якщо документ посвідчено нотаріально, то він має якусь більшу вагу чи значимість, чи дійсність, то всі договори, які ми готували, всі були посвідчені нотаріально, не дивлячись на склад таких учасників. Це були і юридичні особи, і здебільшого це були фізичні особи. Але всі для того, щоб потім не виникало питань, що це саме підпис тієї саме особи, посвідчували такі договори нотаріально. Хоча законодавство такого не вимагає. Вимагається лише письмова форма такого договору. Корпоративний договір, який не відповідає цим базовим початковим вимогам, є нікчемним. І в цьому випадку в нас вже навіть були вже в професійній спільноті суперечки щодо того, а чи може бути стороною корпору кредитор товариства, а чи є стороною корпоративного договору саме товариство. Да? На мою особисту думку, з якою не погоджується деяка частина спільноти, я вважаю, що корпоративний договір укладається виключно між учасниками. Інші особи можуть бути зазначені в такому корпоративному договорі, як особи, які ознайомилися з його змістом, до яких цей договір не є конфіденційним. Тому що за загальним правилом корпоративний договір – це конфіденційний документ між учасниками. Але це договір, за яким саме учасники товариства реалізовують свої права або утримуються від реалізації своїх прав як учасників. У самого товариства не може бути права учасника товариства, в звичному випадку, коли воно викупило частку в власному капіталі. Тому наявність взагалі третіх осіб, які не є ані учасниками товариства, ані самими товариством, їх наявність чи наявність них якихось зобов'язань чи прав за корпоративним договором
на мою думку, ставить під ризик взагалі дійсність цього договору і отримання ризиків визнання такого договору нікчемним. Взагалі, корпоративний договір, він може врегулювати багато яких аспектів, може визначати, і це найбільш поширені насправді вимоги, чи обставини, які хтось пише в мене на презентації. Да? Він може найбільш поширені взагалі умови, які регулюють корпоративним договором, це питання розпорядження частками, обов'язку продажу чи придбання частки, порядку входу-виходу учасників товариства. І здебільшого, на моїй практиці, так же сталося, що ми якраз питання цих часток і врегульовували. Корпоративний договір, він є конфіденційним, і саме корпоративним договором визначається обсяг цієї конфіденційності. Дехто взагалі конфіденційним навіть від самого товариства. Товариство може не знати взагалі про існування такого корпоративного договору теоретично. Мене чути, да, тому що пише, що в мене поганий зв'язок. Нормально? Да, чути. Ми визначали саме в договорі перекриття конфіденційності, особливо в частині, пов'язаній з наступацом, в частині, коли треті особи мали би дізнатися про наявність тих чи інших обмежень за корпоративним, тому що, по суті, законодавство передбачає таку форму нікчемності в порушення корпоративного договору. І тут найскладнішим є питання, чи знала, чи могла знати така третя особа про те, що вчинення такого правочину порушує умови корпоративного договору. Тому в частині конфіденційності ми прямо в корпоративному договорі визначали, що у випадку, там, наприклад, пропозиції продати частку третій особі, такий учасник зобов'язаний після отримання згоди на такий продаж ознайомити таку третю особу з умовами корпоративного договору і навіть там сприяти приєднанню такої особи третьої до умов такого корпоративного договору вже після набуття частки. Найбільше питання, чи там дискус, з яким я стикаюсь, це трохи плутанина в корпоративних документах, для чого який документ існує. І тому я зібрав такий перелік найбільших неправильних розумінь визначення корпоративного договору, з якими я стикаюсь, які мене запитують постійно колеги, клієнти і взагалі з ким спілкуюся на тему корпоративного договору. Це точно не обов'язковий документ. На відміну від того ж там статуту товариства, корпоративний договір – це угода між сторонами. Є поняття загального цивільного законодавства щодо свободи договору, свободи його укладання, свободи обрання контрагентів, з яким ти укладаєш такий договір. І відповідно випадає наступний пункт про те, що корпоративний договір не обов'язково укладається між всіма учасниками товариства. Він може бути між декількома учасниками товариства. Учасники товариства можуть групами між собою мати окремі свої корпоративні договори, як хто з ким з учасників домовився. На моїй практиці поки що не було випадків, коли не всі учасники товариства були сторонами корпоративного договору. Не було на моїй практиці фактично випадків, коли було декілька корпоративних договорів між різними групами учасників, але теоретично законодавство не визначає обов'язку будь-якого з учасника приєднатися до умов корпоративного договору. І всі учасники мають свободу участі в такому договорі, свободу прийняття рішення про те, чи хочуть вони брати на себе додаткові обов'язки, чи отримати додаткові права, або не хочуть. Корпоративний договір – це точно не статут. Про те, що ви говорили, Олександра, на початку, коли взяли статут і змінили на назву документу на корпоративний договір. Я з практики скажу, що ми зазвичай, коли робимо корпоративний договір, робимо одночасно і індивідуальну редакцію статуту для того, щоб як можна сильніше забезпечити можливість реалізації домовленості в корпоративному договорі через статут. Щонайменше тими обставинами, які ми, в принципі, можемо врегулювати в статуті. Наприклад, для того, щоб розуміти взагалі різницю ключову між корпоративним договором і статутом, можемо розглянути ситуацію, коли є непропорційне голосування на загальних зборах. Коли учасники між собою домовляються про те, що вони голосують на загальних зборах непропорційно до розміру їх часток.
наприклад, є три учасники, 50, 20 і 30. Але ми домовилися так, що власник 20% має 50% голосів на загальних зборах. Ми це прописуємо і в корпоративному договорі, про те, що сторони так домовилися, що вони так непропорційно голосують. І ми цю ж норму виписуємо у статуті. Різниця найголовніша в тому, що у випадку, якщо це положення буде порушено з боку когось з учасників, наприклад, того ж власника 50% тунного капіталу, то за статутом наслідком такого порушення може бути, по суті, лише визнання такого рішення недійсним в судовому порядку, да? А за корпоративним договором може настати відповідальність за порушення такого положення. І, по суті, корпоративний договір – це не лише про те, яким чином учасники мають використовувати чи користуватися своїми правами, або від яких вони мають утриматися. Корпоративний договір ще встановлює найголовніше те, чого неможливо встановити в статуті – це відповідальність за порушення. Тут треба теж одразу сказати важливий момент про корпоративний договір. Корпоративний договір – це не ухвала про забезпечення позову. Він не має наказного характеру з точки зору врегулювання відносин. Він визначає, що ми ось так домовилися, і якщо хтось порушить це не означатиме автоматично, що всі дії в порушення корпоративного договору є недійсними чи нікчемними. Це означає лише те, що сторона, яка порушила умови корпоративного договору, нестиме відповідальність. І вона може бути як матеріальна у вигляді штрафів, пені, може бути як обставина, яка надаватиме право примусового виходу зі складу учасників, чи примусового викупу, чи виведення особи зі складу учасників за таке порушення. І статутом такі речі неможливо врегулювати в принципі, а от корпоративним договором якраз така відповідальність, вона і врегульовується. І це, напевно, найключовіша різниця між статутом і корпоративним договором, про те, що за порушення статуту ми маємо лише загальні якісь наслідки, передбачені законодавством, і можливість в судовому порядку оскаржити ті чи інші дії. А за корпоративним договором можемо ще отримати з цього якісь вигоди, як матеріальні, так і у вигляді, наприклад, там виведення учасника зі складу учасників за там номінальною вартістю, чи там за 1 гривню, за 1 долар. Ну, різні можуть бути домовленості між сторонами. Ну і ще один момент, який теж багато хто плутає, визначає, що корпоративний договір – це ніби договір купівлі-продажу часток, коли намагаються на виконання корпоративного договору прописувати обов'язок, укладати чи підписувати акти приймання передачі частки, чи навіть намагаються в межах корпоративного договору визначати, що хто кому має щось заплатити. Ми про це поговоримо наприкінці сьогоднішньої презентації. Там буде судова практика, поки що початкова, але доволі цікава. Тому ці, як на мене, ключова плутанина порівняння чи схожості корпоративного договору, якраз ці моменти вони не є такими. А що ж таке насправді корпоративний договір і що він регулює? Корпоративний договір може регулювати діяльність товариства, але в частині корпоративних прав самих учасників. Тобто яким чином учасники товариства бачать, як має розвиватись товариство, яка має бути там кінцева мета діяльності товариства. Вони можуть визначати собі якісь бізнес-плани. І є таке навіть поняття в корпоративному праві неофіційне, як показники ефективності, чи ключові показники ефективності, коли корпоративним договором учасники між собою домовляються, що, наприклад, якщо підприємство за підсумками року отримає прибуток 1 мільйон гривень, то учасники зобов'язуються не менше половину цієї суми розподілити на дивіденди. І так само навпаки, вони можуть сказати, що якщо товариство отримало менше 100 тисяч гривень, то жоден з учасників не має права голосувати за розподіл прибутку на дивіденди для того, щоб грошові кошти залишилися в обігі самого товариства. І оце питання діяльності товариства, його фінансових показників, його якихось планів розвитку цього товариства, а найголовніше наслідків такого розвитку. Тому що не поодинокі випадки, коли умовами корпоративного договору передбачається, що, наприклад, при досягненні ринкової вартості компанії у там якусь значення, той самий 1 мільйон гривень, хтось з учасників зобов'язаний за ринковою вартістю продати іншому учаснику свою частку.
Да, коли інвестор заходить на якийсь короткий період, коли це не постійний учасник, а стратегічний інвестор, який заходить на 2-3 роки, розуміючи, що він в подальшому хоче вийти з прибутком, а не хоче пожиттєво бути учасником товариства. І тому ці показники діяльності товариства, вони доволі часто використовуються у корпоративному договорі, і вони теж не є обов'язковими. У мене з 10 корпоративних договорів питання показників фінансової ефективності товариства було лише в 2. У всіх інших корпдоговорах клієнт намагався врегулювати зовсім інші відносини, а не фінансовий успіх товариства. Питання управління товариством – це питання, пов'язане з порядком призначення посадових осіб здебільшого та питанням прийняття рішень на загальних зборах. Бували випадки, коли визначали через корпоративний договір, що, наприклад, директора товариства обирають виключно за пропозицією одного з учасників товариства. Да, особливо це коли міноритарний учасник, маленький, там 10-15-20%, він хвилюється, що у випадку, якщо директора товариства призначатиме без його участі, то він не зможе жодним чином впливати на діяльність товариства і на добросовісність таких дій з боку другого учасника. І в нас був випадок, коли ми визначали, що учасник мажоритарний має право голосувати лише за кандидатури, які запропоновані таким міноритарним партнером, молодшим партнером. Тут треба знову ж таки казати про те, що корпдоговір не є ухвалою про забезпечення позову, і фактично чи фізично учасник мажоритарний може призначити свого директора не з переліку кандидатів, запропонованих міноритарним учасником. Але якщо він це робить, то у міноритарного учасника з'являється право продати свою частку мажоритарному, у мажоритарного з'являється обов'язок цю частку купити за заздалегідь визначеною ціною. Відповідно, міноритарний учасник заздалегідь може зробити собі як запасний план Б, що робити, якщо мажоритарний учасник почне діяти недобросовісно там, чи не по-партнерськи по відношенню до молодшого партнера. Вхід-вихід учасників – це взагалі зазвичай найактивніший, найзначніший розділ у тих договорах, які ми готували. Це питання, пов'язані з забороною виходу, чи з обов'язком виходу, чи з настанням обставин, за яких учасники мають спільно продати свою частку, чи приєднатися до продажу. В цьому розділі дуже багато аспектів визначаються якраз щодо розпорядження частками, обмеження в розпорядженні частками. І багато з цих обмежень ми можемо перенести в статут, а деякі ми не можемо їх перенести. Тому визначаємо корпоративним договором. І найцікавіше те, що визначаємо саме відповідальність в цьому розділі про випадку порушення з боку когось з учасників корпоративного договору. Суб'єктний склад. Це на моїй практиці поки що не було таких обставин, але це зазвичай пов'язано з ризиками того, що хтось з учасників стане так званою політично вразливою особою, да, чи там стане публічною особою в розумінні українського чи міжнародного законодавства. Тому що будь-який бізнес розуміє, що якщо учасник стає там, не знаю, держслужбовцем високого рангу, то 100% до товариства збільшується якийсь інтерес з боку, може, навіть і правоохоронних органів теоретично, може бути з боку чи не менше преси, да, і якась така публічність від учасника частково переходить на діяльність компанії, на публічний інтерес до такої компанії. І теоретично можна врегулювати корпоративним договором, що у випадку зміни цього статусу когось з учасників корпоративного договору на публічну особу, він там зобов'язується продати чи передати в управління якомусь фонду, в сліпий траст чи якийсь інший спосіб змінити цей склад учасників, да, щоб ризики впливу публічності такого учасника не розподілявся на саме товариство і не перешкоджало діяльності такої компанії. Вирішення тупікових ситуацій – це окремий розділ, до нього, до речі, найчастіше якраз відсилаються всі попередні розділи, да? Вони мають посилання на це вирішення тупікових ситуацій. Це ситуації, коли за якихось обставин, які визначені корпоративним договором, учасники такого корпоративного договору не можуть дійти згоди. Останнє, що на моїй практиці, що було, це коли визначали, що, наприклад,
неприйняття рішення на загальних зборах протягом двох зборів підряд, це є тупікова ситуація, тобто ну, не можуть сторони між собою домовитися щодо якогось конкретної обставини чи необхідного рішення по товариству. І якщо двічі поспіль на двох загальних зборах вони не можуть таке рішення прийняти, то це тупікова ситуація і відповідно запускається механізм вирішення цієї тупікової ситуації. В кожному випадку це можуть бути різні виходи з цієї ситуації, це може бути там обов'язок продажу, чи може бути обов'язок одночасної пропозиції продажу та придбання частки в іншого учасника. Це може бути там пошук спільного третього якогось інвестора, який придбає компанію. Вирішення цих тупікових ситуацій виключно теж залежить від волі самих учасників. Вони для себе визначають, по-перше, що таке тупікова ситуація, як вона підтверджується якими документами, і в кінцевому випадку вона визначає те, що має робити товариство. Не товариство, перепрошую, а що має робити учасники такого договору у випадку, якщо така тупікова ситуація сталася. Відповідно, це все теж визначається корпоративним договором. Ну і на завершення того, що можна врегулювати, це так звані гарантії, запевнення та відповідальність. В корпоративному договорі є деякі аспекти, які учасники такого договору між собою домовляються. Говорять, що я там зобов'язуюсь виконувати цей договір, я буду діяти добросовісно в інтересах товариства, я буду не порушувати твоїх прав. Це порушення цих запевнень та гарантій теж може мати наслідком ту чи іншу відповідальність. Ну і, звісно, найцікавіше, що дає взагалі корпоративний договір, це відповідальність за будь-які порушення цього договору. Зазвичай це декілька сторінок штрафних санкцій, обов'язку продати, обов'язку купити, обов'язків продати третій особі, будь-які інші варіанти взагалі настання відповідальності за такі порушення. Мене доволі часто питають, чи наступає ця відповідальність автоматично. Скажу так, що, на щастя, поки що серед тих договорів, які я готував, вони не наступали ситуації ані тупікові, ані ситуації порушення прав іншої сторони. Відповідно, фактично притягнення до відповідальності в моїй практиці ще не було. Але я їм пояснював завжди, що відповідальність, яка є в договорі, скоріш за все, якщо партнер по бізнесу починає порушувати умови корпоративного договору, вірогідність того, що він добровільно виконує свої обов'язки по відповідальності, приблизно біля нуля. Тому треба розуміти, що по суті відповідальність може бути до неї притягнена в судовому порядку. Взагалі корпоративний договір можна розцінювати як угоду на серветці, яка має юридичну силу. Тобто раніше було так звані там понятійні угоди, були там меморандуми про взаєморозуміння чи якісь оці угоди на серветці. Корпоративний договір надає можливість ці угоди зробити їх юридично значимі і такими, які підлягають захисту в судовому порядку. Відповідно, це ключова перевага взагалі над будь-якими понятійками, тому що фактично будь-які меморандуми про взаєморозуміння, протоколи намірів і все інше розглядається судами українськими як те, що ви домовились почати домовлятися. Відповідно, жодного факту примушення до виконання зобов'язання за понятійними угодами фактично в Україні не працюють. За корпоративними договорами, ну, теоретично, поки що теоретично, тому що теж таки судова практика дуже обмежена на сьогодні, є ймовірність того, що буде притягнута винна сторона до відповідальності за вчинені за порушення прав іншого учасника. Тут ключові моменти, які б я рекомендував би визначати в корпоративному договорі. Найбільш, напевно, цікаве те, чого немає, до речі, в законодавстві, це може бути умови неконкуренції. І так сталося, що буквально позавчора в мене був випадок, коли два партнери між собою розсварилися, і вони розійшлися, в принципі, зі свого бізнесу, добровільно розійшлися. Але один з партнерів, який вийшов міноритарний, він забрав всю клієнтську базу, створив таку саму компанію і почав активно продавати ті самі товари та продукти, ті самі клієнтські базі, знаючи всі внутрішні особливості діяльності компанії, знаючи там ціноутворення, норму маржинальності
і даючи трошки кращу пропозицію. Тобто теоретично в корпоративному договорі можна прописати умови неконкуренції і відповідальність за порушення таких умов неконкуренції. Що ще тут, про що я не говорив? А, порядок реорганізації ліквідації товариства теоретично теж може бути, до речі, наслідком тупикової ситуації реорганізація чи ліквідація компанії. Фактично, в моїй практиці ми цього не застосовували, але може бути в розділі про корпоративний договір. Багато бачив в корпоративних договорах, коли виписують обставини, які, по суті, не пов'язані з правами та обов'язками самих учасників. Бували випадки, коли бачив в чужих, правда кажучи, договорах, коли там встановлює обов'язки для посадових осіб такого товариства, яким чином вони мають нести відповідальність за порушення корпоративного договору. Ну, як на мене, це положення, яке не може бути використане потім в суді для примушення цього виконання, тому що самі посадові особи теж не є сторонами такого корпоративного договору. Ще один, до речі, момент, який нещодавно в мене з'явився у практиці, про те, яким чином взагалі укладається корпоративний договір. Бачив випадки, коли умови корпоративного договору затверджували рішенням загальних зборів учасників. Хочу сказати одразу, що, ну, по-перше, жоден нормативний правовий акт цього не вимагає. По-друге, не може орган товариства, а загальні збори учасників – це орган товариства, да, погоджувати чи якимось чином приймати рішення про укладання між самими учасниками такого корпоративного договору. Тому, по суті, це рішення загальних зборів, воно ні до чого не приводить. Що воно є, що його немає, нічого не змінюється. На мою думку, взагалі товариство не є стороною корпоративного договору, а от варіанти затвердження його загальними зборами, напевно, трошки, ну, некоректні, як на мене. Забезпечення виконання корпоративного договору. Я вже казав, що здебільшого в моїй практиці ми використовуємо саме штрафні санкції. Наприклад, однією з найпоширеніших, яку ми використовували щодо дивідендів, наприклад, то у випадку, якщо хтось з учасників голосує проти виплати дивідендів, то такий учасник зобов'язаний сплатити іншим учасникам штраф в розмірі недоотриманих дивідендів. Фактично, така штрафна санкція позбавляє юридичного сенсу в учасника порушувати обов'язок голосування за виплату дивідендів, а з іншого боку, надає можливість учасникам отримати подвійну виплату. Першу виплату вони отримають з боку такого учасника, а другу виплату вони отримують тоді, коли дивіденди все ж таки будуть розподілені між учасниками. Тим самим ми подвоюємо дохідну частину інших учасників, якщо хтось з учасників порушить обов'язок голосувати за виплату дивідендів. Така сама ситуація може бути, наприклад, з там, обов'язком приєднання до умов договору, приєднання до продажу. Якщо, наприклад, мажоритарний учасник чи навіть міноритарний учасник продає свою частку, інший учасник за корпоративним договором має право приєднатися до такої угоди. І якщо перший учасник не забезпечить правом приєднання такого другого партнера, то цей учасник зобов'язаний виплатити йому штраф в розмірі вартості, недотриманої від продажу частки другого учасника. Тим самим другий учасник залишається і у складі учасників, і отримує виплату в розмірі, якщо б в нього таки викупили його частку. Воно може трохи складно звучить, але фактично ці штрафні санкції між учасниками за порушення прав та інтересів кожного зі сторін договору дозволяють зменшити вірогідність того, що учасники почнуть порушувати права один одного, тому що вони розуміють, що так чи інакше через судовий примус можна стягнути ці штрафні санкції, можна хвилювати стягувати збитки і взагалі зловживати чи порушувати права іншого учасника договору, ну, дуже небезпечно і дорого. Крім того, виконання зобов'язання може бути пов'язано з обов'язком викупу чи обов'язком продажу частки іншому учаснику. Тим самим у випадку порушення може статися ситуація, в якій учасник позбавиться своєї частки основного капіталу. Можливо, за договором корпоративним це може бути там за 3 копійки, умовно кажучи, там за 1 долар чи 1 гривню,
І, відповідно, він втратить все, що міг би отримати у випадку, якщо б він не порушував інтереси і права іншого учасника. Напевно, найефективнішим та найдієвішим способом забезпечення чи примушення до виконання зобов'язання може бути безвідлична довіреність. Я особисто не використовував її жодного разу в своїй практиці через те, що дуже, на мою думку, небезпечний інструмент. Він з одного боку дозволяє мати гарантію в тому, що зобов'язання буде виконано. Наприклад, якщо це обов'язок продати частку чи обов'язок проголосувати на зборах, в довіреності може бути виписано повноваження довіреної особі на продаж, на укладання договору купівлі-продажу, на підписання акту приймання передачі частки. І, відповідно, навіть поза волею самого учасника від його імені за безвідповідальною довіреністю може бути виконано зобов'язання по корпоративному договору. Але враховуючи ризики української юрисдикції, пов'язані з протиправною поведінкою, пов'язані з можливим рейдерством, дуже складно бути впевненим в тому, що довірена особа скористається безвідповідальною довіреністю виключно у випадку порушення корпоративного договору, а не в той момент, коли їй це заманеться. Я знаю, що колеги мої використовують безвідповідальні довіреності, і це, ну, добре, я не кажу, що це погано, просто це дуже такий інструмент, який має багато переваг, але в нього є суттєві недоліки. Найцікавіше в безвідповідальній довіреності – це те, що вона не може бути скасована достроково, а відповідно її не можна, як будь-яку іншу довіреність, просто відкликати. Тому що якщо хтось з учасників починає порушувати інтереси і порушувати умови корпоративного договору, то, ну, він, скоріш за все, спробує мінімізувати наслідки такого порушення, і якщо б це була звичайна довіреність, він просто відкликав би її, і на цьому все. Ну, далі ви йдете в суд, намагаєтесь через суд довго, складно, дорого відстоювати свої права та інтереси і притягати до відповідальності, а за цей час, поки ви судитесь, може змінитися будь-що завгодно, і як завгодно, ну, я думаю, що більшість практиків, які стикаються з судовими баталіями, розуміють, як можна через суд зловживати, через суд можна затягувати і все інше. І насправді, ну, це не найпростіший шлях через суд. Тому що, в принципі, всі попередні механізми забезпечення виконання зобов'язання, вони всі пов'язані з судовим провадженням. На жаль, інших механізмів, ну, я для себе, окрім як безвідповідальна довіреність, для того, щоб в позасудовому порядку вирішити проблему, я не бачу. Особисто. Довіреність видається, до речі, виключно для виконання зобов'язання в корпоративному договорі. Тому якщо корпоративним договором передбачається якісь дії на підставі безвідповідальної довіреності, то в самому корпоративному договорі дуже бажано мати розділ про те, яким чином використовується ця безвідповідальна довіреність, а ще краще конкретизувати, яким чином наступає той момент, якими документами підтверджується взагалі факт порушення, да, зобов'язання, і яким чином має бути виконане це зобов'язання у випадку, якщо сам учасник договору не виконує це зобов'язання. Тому безвідповідальна довіреність – це добре, але має свої ризики, і використовувати її треба доволі, ну так, виважено, скажімо. Судова практика. На сьогодні існує всього два факти наявності судових спорів. Щось в мене відбувається на екрані. Одна справа вже закінчився по ній розгляд, але, на жаль, лише по першій інстанції. Апеляції навіть, апеляційна скарга була подана, але вона була залишена без розгляду у зв'язку з процесуальними порушеннями в процедурі подання апеляційної скарги. Як на мене, скоріш за все, просто сторони домовилися між собою, а тому вони просто перестали далі через суд намагатися визнати корпоративний договір недійсним. По цій справі було намагання визнати частково недійсним корпоративний договір через обставини, які зазначені, да, про те, що там хтось щось не так зрозумів, хтось щось не так... побачив, що не може корпоративний договір там частково чи якось суперечити законодавству, чи щонайменше не відповідати йому повністю. На щастя, для практиків корпоративних
суд першої інстанції відмовив задоволення цього позову, зазначивши, що за своєю суттю те, як сторони домовилися між собою в корпоративному договорі, так сторони мають і діяти. Якщо це прямо не суперечить законодавству, якщо це просто не передбачено законодавством, то сторони врегулювали ці відносини через корпоративний договір і немає підстав для задоволення позову про визнання цих часткових положень такого договору недійсними. І, по суті, суд зробив те, чого всі корпоративні юристи дуже боялися і не дуже активно застосовували корпоративний договір на початку запровадження його в законодавстві. Це те, що все ж таки, якщо сторони домовилися, будьте ласкаві виконувати ті домовленості, по яким ви домовилися. На жаль, практики в трьох інстанціях, кажу, немає, тому виходимо з того, що є. Друга ситуація – це нова справа, яка була започаткована лише цієї осені. До речі, що цікаво, що обидві спори, вони в Одесі, в Одеському господарському суді. Це, звично, це корпоративний спір, він розглядається виключно в господарському суді за місцезнаходженням товариства, а відповідно Одеський господарський суд Одеської області, він поки лідер за кількістю таких позовів і розглядів. На сьогодні, звісно, жодного фактичного рішення ще по цій справі немає. Є лише трохи з публічного реєстру судових рішень розуміння того, взагалі, про що сперечаються сторони. І це розуміння, вони намагаються теж визнати частково недійсним положення договору, ці там три пункти, да? Вони визначають, що були передані якісь грошові кошти між сторонами такого корпоративного договору і намагаються ці грошові кошти в судовому порядку стягнути через визнання недійсним оцих трьох пунктів. Сам цей корпоративний договір, звісно, я не бачив, але є в мене декілька зауважень і запитань до цієї всієї справи. Як видно з назви документу, це корпоративний договір між учасниками та кредиторами товариства з обмеженою відповідальністю журнал «Судноплавство». Як я вже казав, на мою думку, товариство безпосередньо, чи кредитори, тим паче товариство, не можуть бути стороною корпоративного договору. Вони можуть бути особами, яким розкривається його зміст, але мати права та обов'язки за таким договором вони не можуть. Друге, це те, що одна з майнових вимог до самого товариства. Оці 560 тисяч гривень, які намагаються стягнути за цим позовом, якимось чином хтось з учасників передав в товариство. На жаль, я поки не знаю в вигляді чого. Можливо, якщо це було через внесок до судного капіталу, тоді може бути. Але якщо це внесок до судного капіталу, треба визнавати спочатку недійсним рішення загальних зборів. Якщо це було зобов'язання якогось фінансування діяльності товариства через позику чи через якийсь інший інструмент, то, напевно, це не є предметом розгляду саме в цій справі, тому що треба тоді визнавати недійсним сам договір позики якимось чином. Ну і друге, частина грошових коштів, які намагається стягнути учасник один від одного, це 280 тисяч гривень, які якимось чином теж були передані. Якщо пам'ятаєте, на початку я говорив, що, по-перше, сторонами договору є лише учасники, на мою думку. А друге, в визначенні корпоративного договору зазначено, що він є безвідплатним. Відповідно, наявність будь-яких платежів на підставі договору може зробити так, що договір буде взагалі визнано нікчемним на підставі статті 7 закону про ТОВ. Відповідно, ну, як на мене, це такі ризики неуспіху в даній справі через ризики взагалі визнання всього корпоративного договору нікчемним і застосування наслідків недійсності правочину в зв'язку з його нікчемністю. Перед тим, як відбулася сьогоднішня моя презентація, було отримано запитання деякі. Я спробую їх зараз одразу відповісти. Поки якщо у вас є ще запитання, а я сподіваюся, що вони є, готуйте. Я поки відповім ті запитання, які вже мав. Тут. Ви зараз бачите, що на екрані, перепрошую? Презентацію. Зараз тоді я зміню ось цей екран запущу. Питання бачите, да? Так. Так. Перше питання. Чи можливо укласти корпоративний договір до державної реєстрації товариства? Ну, моя думка про те, що неможливо, тому що він укладається між учасниками товариства. Тобто до того, як
особи будуть мати статус учасника товариства, вони не можуть укласти між собою договір. Це, напевно, можна розглядати як засновницький договір, а не корпоративний. За законодавством, засновницький договір може бути укладений засновниками товариства, і він діє до моменту державної реєстрації такого товариства. Відповідно, до державної реєстрації може бути укладений засновницький договір, який визначає порядок заснування товариства, а не його діяльності після реєстрації. А вже потім, після державної реєстрації юридичної особи і внесення відомостей до ЄДР щодо учасників товариства, може бути підписаний і укладений між сторонами корпоративний договір. Наступне питання. Чи можливо у КД або суді встановити обмеження права на вихід учасника, який має частку менше, ніж 50%? Можна визначити в корпоративному договорі, в статуті, я думаю, що не можна через те, що у нас діє імперативна норма законодавства, яка визначає, що учасник менше, ніж 50% може вийти без згоди в будь-який час. А у корпоративному договорі ми можемо, це якраз теж дуже важливе питання, різниці між договором та статутом. В корпоративному договорі ми можемо визначити, що учасник, який володіє менше, ніж 50%, зобов'язаний утриматися від виходу зі складу учасників. Це положення корпоративного договору не забороняє йому фізично реалізувати свій вихід, але у випадку, якщо він порушить цю умову договору, ми, до речі, виписували в своїх редакціях такі наслідки, то він має сплатити штраф в розмірі вартості, частки, яку він має отримати від товариства, пов'язано з його виходом. Тобто, фактично, він втрачає фінансовий сенс виходити з складу учасників товариства в порушення корпоративного договору. Тому що, да, він протягом року зможе отримати від товариства вартість своєї частки, але він має вимушений буде сплатити штраф за порушення такої норми. Тому заборонити чи обмежити, чи там зобов'язати утриматися від виходу можемо, фізично заблокувати вихід не зможемо, точно. Я вам скажу ще більше, навіть наявність заборони в реєстрі заборон на рухоме майно не блокує можливість відчуження частки в трудовому капіталі. Там, ну, дуже так, щоб фізично заблокувати можливість зміни складу учасників, це можливо лише на підставі ухвали суду, коли накладається арешт на держреєстр. В інших випадках залежить від того, наскільки глибоко і інтенсивно буде державний реєстратор перевіряти відомості реєстру заборони на рухоме майно, обмежень. І, ну, здебільшого вони цього не роблять. Їх законодавство не зобов'язує, тому вони просто не переймаються і перереєстровують все, що завгодно. Тому такий механізм, як на мене, може мати, ну, високу ефективність як запобіжник виходу учасника менше 50%. Наступне. Який механізм можна встановити в КД, щоб учасники голосували на ЗЗУ певним чином? Наприклад, голоси розподіляються 50 на 50. Знову ж таки, ми можемо визначити корпоративним договором, що учасник такий-то зобов'язаний голосувати на загальних зборах так само, як учасник номер 2. Але вважати протокол загальних зборів учасників недійсним, чи мати підстави для його оскарження через порушення цих умов корпоративного договору, скоріш за все, не вийде, і в судовому порядку в тому числі. Єдине, що може бути, це настання наслідків через порушення учасником такого зобов'язання. Якщо він підписався під тим, що він зобов'язується голосувати так само, як другий учасник, і цього не зробив, єдиним наслідком, який може бути, це відповідальність за порушення цього положення корпоративного договору, передбачене саме корпоративним договором. Ну і, звісно, якщо голоси розподіляються 50 на 50, виходить, що рішення не приймається. Відповідно, за неприйняття рішення можуть бути наслідки. Це може бути як визначено як умова тупікової ситуації, це може бути визначено як обов'язок викупу частки чи продажу частки таким учасником, який порушив. Це може бути штрафна санкція якась за порушення такого зобов'язання. Тому механізм примушення лише от такий, я його бачу саме так. Який є дієвий механізм викупу придбання частки можна встановити в КД для розв'язання тупикових ситуацій, наприклад, коли учасники не можуть дійти згоди за певним питанням? Ну, найефективніший варіант – це безвідкупна довіреність, але з застереженням, хто буде довіреною особою. Тому що всі розуміють, що
ну, не буде сенсу мати таку безвідкличну довіреність на представника того самого учасника, який її видає. Треба, щоб це була якась інша особа. Учасник, який видає цю довіреність безвідкличну, він дуже хвилюється видавати її на представників інших учасників, хвилюючись за те, що вони будуть зловживати отриманими правами, а потім доведеться бігати і якось відстоювати свої права, якщо буде зловживання правами по довіреності. І з тих випадків, про які я знаю, коли колеги використовували безвідкличну довіреність, вони залучали в вигляді представника, у вигляді довіреної особи, фахівця з корпоративного права, безстороннього фахівця, яке третя особа по відношенню до обидвох там, чи трьох сторін корпоративного договору, і репутація якого дозволяє передбачати, що він не буде зловживати цим правом. А найголовніше, що у випадку, якщо таки настане обставини, які передбачають використання безвідкличної довіреності, він розбереться в цій ситуації виважено та професійно і виконує умови безвідкличної довіреності корпоративного договору так, як цього вимагає сам корпоративний договір. Тому найефективніший варіант – це якраз довіреність. Інші варіанти можуть бути опціони на викуп, опціони на продаж за заздалегідь визначеною ціною з відкладальною умовою, так, коли там обов'язок продажу і право придбати виникає у випадку, якщо. Тоді механізм він наполовину дієвий, тому що у цьому випадку для нашої державної реєстрації переходу прав власності на частку необхідно підписання акту приймання і передачі. Якщо друга сторона почала порушувати мову корпоративного договору, вірогідність того, що вона добровільно підпише на виконання опціонного договору акт приймання і передачі нульова, відповідно доведеться знову йти в суд. І за рішенням суду визначати склад учасників та розмір їх часток на підставі цього договору, заздалегідь укладеного, і лише через суд вносити зміни до складу учасників без підписання акту приймання передачі. Всі інші варіанти, ну, напевно, навіть не дієві взагалі. Якісь зобов'язання, обіцянки, ну, точно не працюватиме в добровільному порядку і навіть в примусовому теж це буде дуже непросто. І останнє питання, які права повноваження заборожено обмежено регулювати у КД. Якихось прямих заборон не існує, таких, щоб прямо цього робити не можна. Єдине питання, наскільки це взагалі можливо виконати ці обмеження для сторони договору, а найголовніше взагалі для чого взагалі існує корпоративний договір, це спосіб примушення до виконання такого обмеження чи заборони. Тому визначаючи ті чи інші обов'язки сторін, чи то щось зробити, чи від чогось отриматись, необхідно розуміти, яким чином ви це зобов'язання будете в подальшому примушувати до його виконання. От так. Бачу, що є питання, так розумію, да? В чаті. Багато питань в чаті. Зараз я відкрию його. Так. А корпоративні договори не можна визнати недійсними в частині санкцій щодо обов'язку продати чи викупити частку певного учасника. Хіба це не обмеження повноважень учасника та його волі в порядку ідеї? Які наслідки виконання цих зобов'язань? Санкції щодо обов'язку. Тут якраз питання волі, ну він сам підписує цей договір, він бере на себе ці обов'язки, його ж не примушують підписувати корпоративний договір. Я ж про що казав, що корпоративний договір, він є добровільним, він не є обов'язковим, а відповідно, якщо сторона не хоче брати на себе обов'язки по корпоративному договору, нехай не підписує. А якщо підписала, вона взяла на себе ці обов'язки, і от подальші питання невиконання зобов'язання, особливо пов'язані з переходом часток, да, вони якраз і визначаються цією відповідальністю. Якщо є підписана безвідкличну довіреність, то тоді представник на підставі інституту представництва по цивільному законодавству виконує, по суті, волю, передбачену такою довіреністю. І, відповідно, він реалізує волю такого учасника, тому що на момент видачі довіреності в нього така воля була. Якщо це договір опціону, то тут доведеться йти через суд і, по суті, в цьому порядку примушувати до виконання зобов'язання. Якщо ж це просто порушення корпоративного договору, яке
не передбачає якихось подальших дій, то можна наступити відповідальність за порушення добровільно взятого на себе зобов'язання. Сподіваюсь, відповів. Хто є належними сторонами у справі про спонукання виконати корпоративний договір? Наслідки нікчемності корпоративного договору. Ну, наслідки нікчемності – це, по суті, недійсність цього договору. Відповідно, жодних зобов'язань, нікчемний правочин для сторін такого нікчемного корпоративного договору нести не може. Тобто якщо сторони про щось домовились, а цей договір в розумінні закону є нікчемним, то вважаємо, що ніхто ні про що не домовився, фактично. І наслідки нікчемності, ну, якщо якісь були зміни прав та обов'язок, фактично на момент застосування нікчемності були вже здійснені, то має бути, звісно, реституція, застосування наслідків недійсності правочину у зв'язку з його нікчемністю. А належними сторонами справи про спонукати виконати корпдоговір, ну, лише сторони. Це ж домовлення між сторонами, ви до конкретної сторони позиваєтесь з вимогою, знову ж таки, спонукати виконати корпоративний договір в якій частині. Якщо в частині штрафних санкцій чи примушення до виконання зобов'язання, да, по договору, то одна справа. Якщо, наприклад, ви корпоративним договором передбачили, що сторона 1 зобов'язана голосувати так само, як сторона 2, то через суд примусити сторону 1 до такого голосування не вийде. Тому що у вас, по суті, відповідальність за порушення корпоративного договору лише та, яка передбачена корпоративним договором. Ви не можете спонукати до виконання самого корпоративного договору. Це, по суті, якщо у вас сторона не виконує корпоративний договір, ви маєте застосовувати наслідки порушення такого зобов'язання. І залежно від того, що у вас написано в корпоративному договорі, ті наслідки настають. Це дещо схоже з тим, що відбувається по попередніх договорах. Не може бути наслідком невиконання попереднього договору укладання основного. Наслідки можуть бути лише ті, які передбачені таким попереднім договором за неукладання основного договору чи за порушення такого попереднього договору. Тут приблизно конструкція така сама. Ви не можете примусити виконувати щось, ви можете лише притягти до відповідальності за порушення в виконанні цього зобов'язання. Чи можна визначити іноземне право на сьогоднішній день? Ні. По українському законодавству це не передбачено, але в нас є доволі цікавий, великий, вже в першому читанні прийнятий законопроект, який називається, не повірите, про акціонерні товариства, в якому в прикінцевих положеннях вносяться зміни до закону про ТОВ, дуже логічно, в якому визначається, що може бути корпоративним договором передбачено право іншої держави, але це поки що законопроект, який пройшов лише перше слухання. І на сьогодні, наскільки мені відомо, там потрохи до 3000 чи до 2500 правок після першого читання до цього законопроекту є. А тому, коли його приймуть по суті в другому читанні, я не знаю, чесно скажу. Але там, до речі, окрім того, що там буде запропоновано застосовувати можливість іноземного права, там насправді з'явиться те, чого всі очікують, це можливість бути стороною договору будь-яких інших осіб, в тому числі кредиторів, в тому числі товариства, в тому числі якихось інших заінтересованих осіб. Теоретично це можуть бути там, не знаю, може якісь представники профспілкових організацій, може бути якісь, не знаю, пул, будь-хто, в принципі, тому що не завжди хочеться заходити в капітал товариства для того, щоб мати можливість впливати на нього, на це товариство. Наскільки я знаю, зараз там великі банки по великих своїх боржниках, вони видаючи там кредити, зараз вони входять частково в органи управління товариства для того, щоб мати, ну, більший вплив і більше інформації про таке товариство. Якщо б був би корпоративний договір, за яким банк міг би бути стороною такого договору, не будучи учасникам такого товариства, я думаю, що вони б теж активно застосовували такі корпоративні договори у своїй діяльності для того, щоб, ну, щонайменше якось впливати на прийняття рішень в такому товаристві, щоб не було виведення активів з-під забезпечення чи там якоїсь неправильної поведінки з боку позичальника. Підприємство з одним із учасників є держава. В мене особисто не було.
І я не чув від колег, що така ситуація в когось була. Може, в когось є, хто про це ще нікому не розповідав, але там серед тих, з ким я спілкуюся, колегами по цьому питанню, з державою поки ще ніхто не бавився. Чи є особливість укладення капітального договору нерезидентами, учасниками юридичної особи резидента України? Я думаю, що якихось суттєвих особливостей немає. Єдине питання в тому, хто і на підставі яких повноважень підписує від такого нерезидента в Україні документи, якщо вони взагалі в Україні укладаються фізично. Головне, щоб у такого нерезидента були повноваження на укладання такого корпоративного договору, для того, щоб потім не було підстав для визнання його недійсним чи неукладеним. Теж може бути така ситуація. Умови щодо неконкуренції. Про що мова йде про реалізацію права до визнання товариства? Хіба це не свідчить про обмеження сфери корпоративних прав відносин? Мовами про неконкуренцію ми на право на підприємську діяльність за сфери регулювання. Ну, щонайменше точно можемо корпоративним договором визначити заборону на конкуренцію в межах до того, поки учасники є учасниками. Тому що нерідкі ситуації, коли міноритарні учасники створюють паралельні бізнеси, одночасно будучи учасником в цьому товаристві і роблячи собі паралельний бізнес на тій самій клієнтській базі десь поруч з цим підприємством. Щодо можливості притягнення його до відповідальності в подальшому, знову ж таки, це ж не обмеження, не посягання на право підприємницької діяльності, це питання наслідків. Ця заборона, це не означає, що він фактично не зможе здійснювати діяльність і конкурувати з основним товариством. Це означає, що у випадку, якщо він таки порушить ці умови корпоративного договору, будуть штрафні санкції якісь, про які сторона домовилася в такому корпоративному договорі. Тому це не є забороною на підприємницьку діяльність, це лише питання відповідальності за порушення умов корпоративного договору. Концентрації. Теоретично може бути, поки, чи не, я не знаю, всі, не всі бачать питання, так, чи всі бачать. Чи не вбачаєте ви в корпоративному договорі ознаки концентрації з усіма наслідками? Теоретично, якщо міноритарний учасник буде мати вплив на прийняття рішень вагомих на товаристі, в такому товаристві, може бути. Але питання в тому, хто це знайде і яким чином це буде потім донесено до відповідних органів, які будуть притягати до відповідальності за таку концентрацію. Звісно, в будь-якому випадку структурування бізнесу передбачає аналіз ризиків концентрації, необхідності отримання дозволу антимонопольного комітету. Теоретично, до речі, може бути питанням концентрації наявності довіреності від однієї особи до іншої щодо там 100% голосування. Але ж це питання треба ще знайти, донести це до антимонопольного комітету, щоб антимонопольний комітет прийняв відповідні наслідки, санкції до таких товариств за порушення умов концентрації. Щоб уникнути судових проваджень, чи можна, щоб посередник підписав акт умови передачі та зрував в ЄДР зміни у складі на виконання процедури вирішення тупикової ситуації, наприклад, викупу шляхом викупу продажу частки, оферта плюс акцептор, нове виконання, посередником умов корпоративного договору, підписання акту передачі часток та зміни в ЄДР. Так, я може трохи не зрозумів питання. Спробую відповісти, якщо я неправильно відповім, поправте мене. Тихо, да? Дивіться, підписання акту передачі частки та реєстрації змін в ЄДР, якщо воно підписується одночасно з підписанням корпоративного договору, в цьому немає сенсу. Якщо це підписується у випадку тупикової ситуації, для цього і існує такий посередник, на якого виписується безвідкличну довіреність, який у випадках, передбачених в корпоративному договорі, зобов'язується вчинити ті чи інші дії, передбачені в корпоративному договорі. І якщо по тупіковій ситуації, що сторона зобов'язана укласти договір купівлі-продажу частки та підписати акти приймання передачі, і така сторона не виконує умов такого корпоративного договору, в цьому випадку вступає в процес посередник на підставі безвідкличної довіреності, і від імені такого учасника на підставі цієї довіреності підписує договір, акт приймання передачі і здійснює реєстраційні дії в ЄДР.
Все. Чи я неправильно зрозумів питання? А тут залежить від того, безвідкликна довіреність видається на посередника з боку кожного з учасників, це запитання. Вона може видаватися як з боку кожного з учасників, може видаватися на різних представників, може видаватися лише з боку того учасника, в якого є зобов'язання, які сторони хочуть забезпечити через безвідкликну довіреність, виконання яких. В моїй практиці ми взагалі жодного разу довіреність через ризики, які я говорив. В тих випадках, про які я знаю, довіреність виписувалася з боку всіх учасників на одного представника, до якого була довіра з боку тих самих всіх учасників. Вони кожен зі своєї сторони виписували таку корпоративну довіреність. Не стикався, чи можна виписати довіреність? Я з такою практикою не стикався. Думаю, що, напевно, поки українське законодавство до цього не готове. Не знаю, мені здається, що представником має бути поки що фізична особа, а не юридична. Він може бути там у складі якоїсь юридичної особи. Зазвичай таким посередником є представник юридичної спільноти, якоїсь компанії, може, яка або супроводжує цей корпоративний договір, або якимось чином дотична до цього процесу укладання договору. Але так, щоб це прямо на юридичну особу, я з таким в українській юрисдикції не стикався і, чесно, ще не досліджував. Задача такої не стояла. Можна подумати про такий варіант. Щодо питання безпеки посередника, це добре питання, але це вже може бути трохи з іншого права, напевно, з кримінального. Які наслідки визнання безвідкликної довіреності недійсною для корпоративного договору з точки зору його виконання? Ну, дійсно, безвідкликна довіреність може бути скасована судом, а наслідки, якщо воно було скасовано після вже її використання, наслідків можуть бути повернення сторін у початковий стан, якщо вона була визнана саме недійсною, тобто недійсною з моменту її видачі цієї довіреності. Якщо вона була просто скасована судом з моменту винесення рішення про її скасування, то всі дії, вчинені на підставі цієї довіреності, залишаються дійсними. Так само, як і відкликання довіреності після вже виконання дій за цією довіреністю, жодних наслідків для вчинених дій не несе. Ще запитання? Давайте в голос. Да, можна з голосу, хто хоче запитати, будь ласка. Я вибачаюсь, я хотів би просто чуть-чуть повернутися все-таки до питання з приводу неконкуренції. Просто, власне, я був автором цього питання. В мене просто питання полягало в тому, що формально в корпоративному договорі мова йде про реалізацію прав учасника. А вже якщо, допустимо, ми говоримо про неконкуренцію після виходу, то це вже не реалізація прав учасника, це вже в цілому просто реалізація прав фізичної особи. Погоджуюсь з вами, ну, не було фактів необхідності застосування цих обмежень. Поки в тих по одному випадках, коли ми це зазначали, ми зазначали це більше як застереження, ніж як очікування реального притягнення до відповідальності. Тому що ми самі розуміємо, навіть якщо ми беремо там посадових осіб, єдиним наслідком для посадової особи є лише там дострокове розірвання знання трудових відносин з такою посадовою особою без компенсації, те, що передбачено законом про ТОВ, якщо вона порушує умови неконкуренції. Поки, на жаль, для української юрисдикції умови неконкуренції вони носять виключно декларативний характер. За кордоном з цим насправді теж там не стає питання лише відшкодування збитків. Там здебільшого умови неконкуренції – це питання репутації. І допоки в нас питання репутації не буде знаходитися на достатньо високому рівні, оці питання на конкуренції, вони залишаться здебільшого декларативними. Так, колеги. Є вопрос. Слышно мене? Да. Были проблемы со звуком, там был вопрос касательно определения в уставе распределения долей, там 50-20-30. А в корпоративном договоре, я так понимаю, можно отрегулировать, например, говорили, у кого 20% в уставе, то 50 условных голосов можно определить в корпоративном договоре по одному или по ряду вопросов. Я правильно понял?
В принципе, да. Но то, что я говорил в самом начале, мы обычно, когда делаем корпоративный договор, всегда поднимаем устав. И вот те вещи, которые регулировать дополнительно в уставе, как бы зацементировать их в уставе, мы их дублируем в уставе. Потому что надо понимать, что если мы пропишем это только в корпоративном договоре, эти непропорциональность голосования, то на основании корпоративного договора признать недействительным протокол решения собрания участников не получится. Если это не прописано в этой пропорции. Опять со звуком. Сейчас мне пишет неустойчивое соединение. Я правильно понимаю, что в уставе тогда можно говорить о том, что вообще заключить, что между сторонами заключен корпоративный договор, это не является, ну, распространением конфиденциальной информации, сам факт, что есть, но это дает возможность еще контрагентам потом не оспаривать, что у них не было возможности знать, что есть какие-то там дополнительные права и обязанности, это к никчемности, я говорю. Да. И второй момент, это правильно ли понимаешь, что тогда, если мы в корпоративном договоре указываем, ну, такие мини-кворумы по каждому вопросу, буквально, если уже идти, да, так, то в уставе нужно указать, что иной порядок там непропорциональности может быть в корпоративном договоре, или что-то я неправильно уловил? Мы прямо в уставе указываем непропорциональность. То есть если у нас стороны между собой договорились о непропорциональном голосовании, мы дублируем эти положения в уставе. И в этой ситуации никто из контрагентов не сможет сказать, что он не знал или не мог знать об ограничениях. С указанием далее, которые прописаны в корпоративном договоре, или без указаний? С указанием этой непропорциональности, конечно. Нет. Я вам скажу больше, мне... Да. Просто указать, что они непропорциональны, но не дублировать в уставе, что по такому вопросу вот, будет 50%, несмотря на то, что в уставном капитале твоя доля номинальная 20%. Так тоже теоретически можно, но тогда в корпоративном договоре нужно прописывать порядок раскрытия конфиденциальности этого корпоративного договора перед контрагентом, который попадает под эту категорию решений, да, компетенции. То есть если это вопрос, например, ограничения по отчуждению недвижимости, да, касается, говорим, отдельно взятые вопросы, не в общем непропорциональное голосование, а только в разрезе конкретных вопросов, то тогда нужно корпоративным договором... Опять пропал. Потому что наличие просто отсылки о том, что это непропорциональное голосование, и где-то там в другом месте указано, что оно как-то по-другому, это, по сути, с точки зрения контрагента должно рассматриваться как не заключение сделки. Потому что риски обжалования такой сделки крайне высоки, а тем более признание ее ничтожным. То есть в уставе по такому вопросу нужно четко говорить, что по такому вопросу, несмотря на то, что у человека 20% номинала, он голосует количеством голосов 50%. И это лучший вариант. Это лучший вариант. Я вам скажу еще больше. У меня была ситуация, когда у меня клиент запрашивал консультацию по корпоративному договору. И я пытался у него узнать, что именно он хочет отрегулировать корпоративным договором. И выяснилось, что все, что он хочет, это непропорциональность голосования по всем вопросам. Ну, просто непропорциональность. Я говорю, да, конечно, я, ну, не против заработать на разработке корпоративного договора, но я вам просто включу в устав пару абзацев о непропорциональности голосования, и вам не придется у меня заказывать корпоративный договор. И я ему, а мы как раз с ним работали по проекту новой редакции устава для его компании, и мы, собственно, просто дописали пару абзацев в раздел порядка голосования принятия решения о непропорциональности общей. Мы не расписывали в отдельности каждый отдельно взятый там под вопрос или вопрос. Просто у них была непропорциональность голосования к размеру долей в уставном капитале. И не писали корпоративный договор, только устав. И вот эту непропорциональность просто вписали в устав? Да, и указали, что пропорция вот такая. У участника один, вне зависимости от размера его доли, там 50% голосов, участник 2. По такому-то вопросу? По всем. А, вот так. Там, ну, задача от клиента была вообще общая непропорциональность по всем вопросам собрания. Не по отдельным, а по всем.
Я вам скажу еще один очень интересный фактор, который для меня стал небольшим открытием в этом году. Это то, что больше половины корпоративных договоров 2020 года, которые мы делали, мы писали условно как мировое соглашение. То есть у людей были корпоративные конфликты. Мы в переговорном процессе выходили на определенные договоренности между сторонами и порядок реализации этих договоренностей. И эти договоренности прописывали в корпоративном договоре. И, на счастье, ни один корпоративный договор пока не нарушали. Все стороны счастливы. Мировые соглашения работают через корп-договора, ну, минимум в трьох проектах в этом году точно. Ще один нетрадиційний спосіб вирішення економічних спорів. Я, если позволите, и все сообщество, еще один такой вопрос, возвращусь немножко к тупиковой ситуации. Да. Например, тупиковая ситуация возникает при, например, ну, вопрос, не проголосовали за нового директора, который, например, ситуация, стороны договариваются ежегодно меняться. При этом пропорции они делают таким образом, ну, планируется, да, так. Если я директор, то у тебя 51%, чтобы ты меня мог всегда там снять и урегулировать вопросы моего контроля надо мной. Есть другие вопросы, по которым закон говорит там стандарта 3/4. Защищенные статьи 100%, мы их не трогаем. Есть ли смысл тогда в уставе менять эту стандартную ситуацию, оставить 3/4, понимая, что все равно это будет единогласно? Или возникает ситуация, когда вот то, что я писал, это вопрос реализации, ну, разрешения тупиковой ситуации. Что я имел в виду? Если мы в эту ситуацию дедлока описываем, что я посылаю безакцептную, то есть безвыплачную оферту, ты мне даешь акцепт, если в течение такого-то дня ты не даешь акцепта, считается, что ты принял этот акцепт, документально это подтверждаем, идет эта информация на посредника, посредник смотрит, фаховец, которому мы все доверяем, каждый из нас дал ему доверенность безвыплачную, и он тогда смотрит, разбирается, и тогда он принимает внутреннее решение, по внутреннему убеждению, идти к нотариусу, подписывать акт и госрегистратору, или не идти. Я правильно сейчас вот понимаю? Да, алгоритм абсолютно. Самый эффективный, без судебных тяжб. Да, это вот так он и работает. У меня был один в этом году случай, когда мне предложили стать вот таким посредником, таким доверенным лицом. Вот И именно вот такой алгоритм и был. Там было, правда, не распоряжение долями, а голосование на собрании. И, ну, моя задача была в случае, если там событие 1, 2, 3 наступило, я должен был прийти на собрание участников и проголосовать, так и написано в корпоративном договоре. Вот, ну, так оно и работает, как раз так вы описали. Ну, то есть это в сторону отчуждения, так и для голосовать определенно. Для голосования. Ну, я был должен был быть доверенным лицом по голосованию, не по отчуждению. Вопрос по юрлицу. У нас юрлицо, мне кажется, более стабильно в этом плане. С физическим лицом, даже если его, не, ну, условно говоря, безопасность окей, но со здоровьем могут быть проблемы, болезнь там и так далее. И тогда все летит в тартарары, вся эта схема. Если выдать, например, доверенность на юрлицо, где более стабильно можно контролировать эту доверенность через директора и дублера подписанта, который в ЕДР, тогда более стабильно может работать доверенность. Ну, я знаю о таких практиках международных. В украинской практике не сталкивался с тем, чтобы доверенность выдавали корпоративную на юрлицо. Не могу сказать однозначно, просто не прорабатывал этот вопрос. Понял. Международная практика такая есть. Но там международная практика, она больше работает по вопросам номинального представительства. Понимаете, как Кипр работа, да, когда у тебя вообще исполнительный орган – это юрлицо, другое. Так тоже бывает. Сейчас перед глазами нет закона, по-моему, в статье 7 под Викличну, там, по-моему, есть возможность выдать юрлицу. Про юрлицо нет такого. Нет, 7 точно, я сейчас могу открыть. Значит, это может быть общая норма из ЦК. И не знаю, сейчас никто же не готов. Ну, давайте ще одне останнє питання. Там студентка задала, цікавиться про якщо декілька корпоративних договорів укладено між різними групами, от як будуть в чаті, вона написала питання. Да, договорів окремо груп учасників одного товариства. Як в такому разі буде співвідносити інтереси учасників різних груп одного товариства у таких корпоративних договорах?
Ну, а вони між собою взагалі можуть бути не поєднані і не співвідноситись жодному чином взагалі. Це окремі обов'язки по окремих договорах окремих учасників. То, що в одного учасника є договори з двома різними учасниками на різних домовленостях, він зобов'язаний виконувати і одні домовленості, і другі. І немає значення, вони ніяк не співвідносяться. Якщо, не дай Боже, вони суперечать один одному, да, обов'язки по одному договору, обов'язки по другому договору, то тут, скоріш за все, у такого учасника, ну, множиться. Тому що йому доведеться або виконувати один договір, порушуючи другий, або виконувати другий, порушуючи перший. Мати відповідні наслідки за таке порушення корпоративного договору. Або ви в одному випадку, або ви в другому випадку. Ну, кажу, в моїй практиці не було випадків, коли взагалі не між всіма учасниками укладалося, але фактично нічого не зобов'язує так робити. Так, добре, дякую. Я думаю, що вже час подякувати Шаді, не затримувати його зайвий час. Дуже ще раз від імені кафедри, від імені інституту дякуємо вам, що надали таку корисну інформацію, завжди, як завжди, інформативно. Будемо вдячні за презентацію цієї лекції. Ну, обов'язково надішлю за 5 хвилин. І мені, як відвідувачу кафедри, теж подякувати. Ми, повірте, надзвичайно хвилювались, коли започатковували такі масштабні проекти по гостьових лекціях. Ми не знали, як це буде сприйнято аудиторію, усвідомлювали, що лінки і доступи ми даємо не лише студентам. Вони є відкритими у доступі, зайти може будь-хто. Але переконалися в тому, що така практика є надзвичайно цікавою, тому що вона цікавить не лише студентів. Практично по кожній лекції ми бачимо, що у нас присутні викладачі. Я із задоволенням теж слухаю, попри те, що теж є викладачем. Надзвичайно вдячні вам. Сподіваємося, що така практика буде нами продовжена, а ви будете відгукуватись на наші пропозиції. Дякуємо. Дякую вам за запрошення. І студенти, колеги, також, я думаю, що якраз ті питання, які прозвучали, свідчать про те, що тема дуже актуальна і дуже на високому рівні, її можна і слід обговорювати. Добре, дякуємо всім за участь. До наступного. Гарного дня, до вихідних. І гарних вихідних, да, гарної погоди, здоров'я, що дуже актуально. Да. І до наступних зустрічей. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення.